Привіт, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Metal Detect Тернопіль. І сьогодні в нас довгоочікуваний тест, в якому ми будемо порівнювати дві новинки. Це Equinox 900 і Manticore з класикою Nox 800. Для тих любителів MineLab, які думають, на що їм міняти свій прилад чи не міняти. Що ж, тести в нас сьогодні будуть максимально прості. Наша площадка, тут ґрунт не чіпаний, викопав ямку. Кожних 5 сантиметрів висверлив глибокі такі отвори. І в нас є 10 різних цілей, від крупних до дрібненьких, на дерев'яній лінійці, які ми будемо по черзі запихати і перевіряти, який прилад, наскільки і як бачить. Так, по налаштуваннях. По налаштуваннях у нас все максимально просто. Всі прилади налаштовували, старались одинаково. У нас тут йде поле 1, мультичистота. Баланс ґрунта, баланс ґрунта ручний, відлаштування від перешкод. Далі що? Швидкість я поставив 6 через те, що прилад бубунить трошки на ґрунт, на сам ґрунт. Тому я поставив швидкість 6. Буду по ходу діла її міняти, якщо в когось є сумніви. І чуєчка в мене стоїть 25, хоч можу поставити 28. Але він починає чути кожну пустоту в ґрунті. І воно буде відповідно впливати на на чистоту нашого теста. Тому ми трошки скинемо чистоту. Я час від часу її піднімаю, пробую, воно глибини не додає. Воно такої, щоб ми тут на 5 см зрозуміли. Може на сантиметрах так, а на 5 воно сильно нічого не міняє. Мультичистота. І все, і в нас оці налаштування на наших 3 приладах. Тобто ми робимо максимально рівні умови. Висновків ми не робимо, висновки за вами, а ми переходимо до тесту. З вас вподобайка, заваріть собі чаю, а ми йдемо тестити це все діло. Що ж, перша ціль, сама крупна, це є срібний талір. На екрані появиться картинка з вагою, щоб ви чітко розуміли. Ми, я думаю, стартанемо з 30 см. Опа. І візьмемо 800-го Нокса. Без проблем, чудово, гарний сигнальчик. Плюс 5, 10, 20, 30, 35 сантиметрів. Гарно, дуже гарний, чіткий сигнал. Йдемо на 40 сантиметрів. Ну все, чорний сигнал, мінус 8. З проходу ми би його пропустили, якщо... Ну, тобто це на грані якоїсь перешкоди. Є. Візьмемо Manticore, почує, чи вона. Червона шкала, VDI кольоровий, але нема ніякого. Озвучки ніякої нема. Йдемо 35. 35 без проблем. І візьмемо 900-го Нокса. Взагалі. Шикарний сигнал, паровоз. І 40 сантиметрів. Ну ось так. Плюс-мінус одинаково прилади справились з цією ціною. Ви не думайте, що це мало? 35-37 сантиметрів. Це в ґрунті, а не по повітрі. Це досить достойний результат. Так, беремо наступну ціль. Опа. Ще дві коротесенькі ремарочки до цього відео. Перша. Ми забираємо з цього відео нашу табличку з сантиметрами і цілями, з результатами. Пояснюю чому. Дуже багато часу затрачено і роботи на створення цього контенту. Я декілька днів це все знімав, готовий майданчик. Моя дружина дуже довго це все монтувала. А багато людей просто хитрують, перемотують відео, дивляться зразу на табличку і таким чином збивають рейтинг нашого відео. Що, погодьтесь, є не дуже справедливо і не дуже чесно, враховуючи те, що ми витрачаємо на це свій час. Тому, якщо вам цікаво, вся інформація в відео є, прошу дуже дивіться. А таблички в нас є, і ми їх з часом пізніше в спільноті YouTube опублікуємо, щоб ви могли собі зберегти з декількох наших відео таблички і бачити собі різниці.
Думаю, ви це справедливо і ви це зрозумієте. А друга ремарочка – це по деяких цілях при монтажі я замітив, є невеличка різниця в сантиметрах, в результатах. Що, в принципі, мене дуже здивувало через те, що порівняння мантікори 900 і 700, мантікори 900 і 800 знімались фактично одним дублем в одному дні. Тобто ми прилади ввімкнули, налаштували і навіть не вимикали, зняли одне відео і почали знімати одразу друге відео. Я думаю, що це через те, що отвори виставлені наші, оці тунельчики, і вони є трішки більші діаметром, ніж сама лінійка. І могла ціль стати на дно, могла ціль стати наверх отвору, могла трошки боком стати, тому якісь сантиметри різняться. Але в нас основна ціль не максимальні глибини і наскільки ми можемо десь розігнати прилад, а саме порівняння і різниця результатів конкретної цілі в конкретний момент при рівних умовах. Тобто, якщо 800-ка не потягнула на 30, а 900-ка, скажімо, потягнула на 30. І це вже не важливо, чи на 30 той потягнув, а той не потягнув, чи на 20. Розумієте, в нас саме основне – це побачити різницю в рівних умовах. Тому такий нюанс невеличкий є, я зразу даю на нього відповідь, щоб менше потім в коментарях пояснювати кожен раз, чому є десь якісь різниці. Вам приємного перегляду. Що ми візьмемо? Візьмемо місячник КР, досить крупний, гарний. Стартанемо, думаю, з 30 сантиметрів. Так. І беремо 800-ку. Без проблем, дуже гарно, чітко, відіай рівнесенький. Плюс 5. Кольоровий сигнал в одну сторону закидає в чорнину. Тобто 16-6, 16-6, чітко копаємий сигнал. Ну, тут суперечливий сигнал. Через що я кажу суперечливий сигнал? Ми можемо взяти, скажімо, цвях. Ось такий крупненький, і поставити теж на ось так глибоко. І він буде плюс-мінус такий самий сигнал давати. Тобто це буде чорнинка, яка деколи підспівує. Тому висновків не робимо, але ви можете зрозуміти, через що я кажу, що я сумніваюся в тому сигнальчику. Через те, що ми знаємо, що це хороша ціль, і ми реагуємо на то, як о, там щось хороше. Але коли ти в пошуку в реальному, ну, кожен такий сигнал ти перевіряти не будеш однозначно. Що ж, беремо 900-очку. Аба! Теж каже чорний. Оп! Ну, принюхую. Принюхалась, деколи прострілює. Ну, трошки вона чіткіше чує його на цій глибині. Але я би не сказав, що це однозначний сигнал. Але чує. Тобто є прибавочка, якась та є. Назад на 5 см буде гарний сигнальчик. Ну, дуже, дуже гарний, дзвінкий, впевнений сигнал. Є. Мантікора. Прекрасно, гарно, чітко. Опа. Плюс 5, що вона тут скаже? Самі чують. Так, йдемо до все дрібніших цілей, а відповідно і цікавіших. Опа. Так, що у нас наступне по розміру? Іконка десь у нас була, візьмемо. Давайте динарика зробимо. Динарик повноважний. Так, візьмемо його на 25 см сходу. 800-ка. Закидає в чорне, але. О, але якщо відцентруватися, ми ловимо колір. Є. Плюс 5.
мінус, який десь колись щось прострілює. Так, 900. Ну, дивіться, 900 каже мінусний віддяй, і деколи 80 заскакує і гарний сигнал дає. Тобто, чуть-чуть прибавочка є. Він, знову ж таки, на граничній детекції, там він вже ледь-ледь, ну, геть нічого не чує, а тут він пробивається. Тобто, я думаю, в нас шкала, розумієте, в 5 сантиметрів. Тобто, в 2-3 сантиметри прибавка є. Ну, ми ж до сантиметра не можемо знайти. Відстежити, це ж не по повітрю. Ну і плюс різні похибки, самі розумієте. Тут якщо 20 см, це умовних 20 см, це може вийти і 25 через те, що десь під наклоном висверлив чи ще щось. Ну, це вже нюанс. І беремо антикорок. Колір. Ось тут я чітко бачу, що є колір. Він теж такий геть-геть. Плюс 5 сенсу нема, але ми все ж таки поставимо. Ще плюс 5. Тут буде чорнина. Так. Ну і знову ж таки, швидкості, трошки швидкості. І воно. А якщо помаліше, починає щось зацепати. Тобто теж я з цими приладами не гасав би попозу. Йдемо далі. О. Натільна іконка Русь. Чому не київська? Бо вона була одна. Почнемо з 25 см. Візьмемо 800. Все гарно, чудово. Чуть-чуть підкидає в чорнину, ну це пластика. І чорнозем важкий. Але абсолютно копаємий гарний сигнал. Ну тут же чорнина в дві сторони. Так. 900. Чорний. Ну і так як я говорив, от можемо взяти зараз і чуючку накрутити, наприклад. 25 до 28. Він став шумніший, мінус 14, мінус 15. Десь проскакує. Тобто він, ну, в мене таке враження, що голосніший просто став. Але він тут, от, тут проскакує. Тобто теж невеличкий приріст є, ми просто в шкалі 5 см не можемо цього прироста зрозуміти. Але він є. Через те, що от проскакує. На відміну від 800. Ну, друзі, чудес не буває. Плюс 10-20 сантиметрів є якась фізика. І ті прилади не можуть теж вищі голови пригати. На мантікорі VDI показує 40, але чітко червона шкала. І там, де ці графіки малюють, все повністю в металі. Якщо підковку вимкнемо, тишина. Ми відрізали метал, і воно у нас повністю в зоні металу. Підковку вмикаємо. Тобто, ну, це чорний сигнал. Опа. Так. Наступна ціль у нас срібний динарик в золотій оправі. Стартанемо з 25 см. І візьмемо 800. Тонесенько на граничці, воно вже з мінусними показниками, але сигнал гарненький, купаємо і однозначно. Плюс 5. Ну, чорненький, ну тут зрозуміло, бо вже попередньому воно так на грані було. Ну, подивимося, чи плюс 5 900 побачить. Ні, теж чорне. 5 см назад.
Ну, я би сказав, що він впевненіше бачить на цій глибині. Тобто теж різниця є, але вона не в 5 см, а скажімо в 2-3. Ну так, тут дуже гарно свистить. Так. Тут все чітко, теж колір. Ну, зараз додамо волюме. Такий трошки поквакуючий, цікавий звук, але дуже гарно чіткий копаємо. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Так. Опа. Наступна ціль. У нас спинка фібули досить крупна, ціла. Дуже цікава ціль. Теж думаю, з 25 можна стартувати. Через те, що вона досить масивна. О, так, мене тепер витягнути її звідти. Прекрасно. Чудовий, гарний сигнал. Хоч і скакало VDI. Але коли ми чуємо такий сигнал, ніхто з нас на VDI не дивиться. А дивиться, де його лопата. Теж гарно, прекрасний сигнальчик. Йдемо ще далі. Пробиває воно той сигнал. Він вже йде такий в одну сторону мінусний. В іншу плюсний. Ну це вже така якась межа. Межа того, що він її потягне. Дуже гарний, солідний результат. Візьмемо 900-ку. Він, по ідеї, мав би просто зараз чітко чути цей сигнал. Він теж бачить його в одну сторону. У нас та сама ситуація. Сюди ми йдемо мінусом, а назад ми повертаємося в плюсі. Тобто так, це купаємо сигнал, але це вже теж межа для обох приладів. Можемо додати чуйки. Воно просто його шумнішим робить. Можемо змінити швидкість. Наприклад, понизити швидкість до 2. Ну, теж не дає ніякого результату, тому повертаємо швидкість, як була. І все. І беремо емальтікору. Подивитися на її результат. От вона тонесенько колір каже. Ось тут в неї є приріз по пластиці. От. Можна сказати, майже плюс 3-4 см. Супер! Друзі, наступна на стіль. Ось такий хрестик середнього розміру. Фотографію і вагу прикріпимо до відео. Стартуємо з 15 см. Є. Гарно, 7-8 VDI. Колір все чітко. Беремо плюс 5 см. Бере. Його закидає вже в чорне, але тут однозначно копаємо сигнал. Який, ну, можна, звичайно, такий з проходу пропустити, але ми ж тут не про глибини, а про порівняння. Тут же в нас все глухо, навіть чорного не зачіпає. Так. Подивимося, що новинка скаже. Ну, теж глухо. Ну, проскакує. Я вам скажу, якщо... Ні, це як я би йшов, я, мабуть, би його пропустив. Але знаючи, де ціль, я можу його зловити. Тобто теж тут є приріз декілька сантиметрів. Чує. Ну і відповідно зараз 5 назад він буде
чіткіше чути той сигнал, ніж 800. Те. І швидко, і повільно. Ну, тобто приріст є. Клас. Вже не зарма мерзло по таблиці. Так, гарно є. Опа. Дивіться, VDI 20-29, але час від часу закидає 8 і червону лінію малює. Додамо чуйки, він стає нестабільний. І щось більше зрозуміло в нас не стає. Тому повертаємося на 25. Ну ось так, плюс-мінус. Ну от, зловив його. Тобто, ну, знайти можна цей сигнал, але це вже границя детекції однозначно. Опа. Скачемо далі. Місячник, Чернігівська культура, його тягне досить глибоко, хоч він і маленький по вазі, але він досить такий широкий, пластинка, тому тягнуть прилади непогано його, починаємо з 25. Є, все прекрасно. Ідемо на 30. Ну, 30 тихенько. Ну, то 25, 27. 800. Теж чорний сигнал. Ідемо 5 назад. Ну, плюс-мінус одне і те саме. Як на мене. І візьмемо. Ну, гарно, чітко, впевнено. Опа. А ну ці на плюс 5 побач. Ну, чітко залізо чує. Але тут однозначно. Заліз. Так. Далі в нас іде ароматничка, Чернігівська культура. Стартанемо з 15 см, мабуть. Такий в дві сторони сигнальчик. Я би його однозначно купав. Навряд чи, але. І плюс 5. У нас йде мінус 3, мінус 2, 9. Мінус 3, 8. Ну, винюхати його ще можливо. Плюс 5 задавати нема сенсу. Ну, візьмемо 900. Ну, по ідеї, мав би тут зараз просто чіткіше чути. Так і є, він чіткіше тут чує. Отут ми якраз попали в цю різницю. От в нас границя детекції співпала якраз, що от на... Скільки там в нас? На 20 сантиметрів 800 вже ледь-ледь його чула, але чула. А цей чує впевнено. І ми розуміємо, що в нас є ота різниця в кілька сантиметрів. Клас, клас. Оба. Ну і на всякий випадок плюс 5 спробуємо. Ні, плюс 5. Глухо. І візьмемо мантіку. Ну, вона тут чує метал. Вона чує, що там є сигнал. Прошу дуже. В якийсь момент проскакує в колір. Плюс 13. 13, 29.
але шкала вся червона. Тобто тут на грані фола, я би сказав. Однозначно це не копаємо і однозначно будь-хто з нас би пропустив його. Тут чує. Дуже гарно чітко чує. Ну що ж, рухаємося далі. Опа. Ну і саме тяжка ціль. Це пластинка високопробного золота, не пам'ятаю, 0,2 чи 3 грама, до відео додам. Нема що тут видумувати, починаємо з 5 см. Ціль надзвичайно важка. Ми її опять чуємо, прекрасно чуємо. Відяй в нас від 4 скаче до 8. Плюс 5. Чорний сигнал, мінус 5, мінус 6. Ну, це і так дуже добрий результат, бо насправді дуже дрібненьке золото. Дивіться, в нас тут іде повністю мінусний VDI, але деколи в колір закидає його. Тобто теж тут є невеличкий приріст. Тут я вже би задумався, чи купнути. Попередній то був чистий на 800, тому чисте залізо. А тут, ну, суперечливий, оце якраз цікавий суперечливий сигнал, який варто копати, друзі, і ніколи не пропускати. Є приріст, класно. Кора чітко чує. От про що дуже, вона на пластику, на пластиці краще себе показала і на дрібному золоті себе краще показала. Тобто, хочете купати окопи, не купляйте свій мантікору. А на старину вона би мала гарно себе показувати. Скаче в нас VDI від 6 до 12. Підгуджує металом. На цих всіх графіках в металі, але ми чуємо, що це колір, його треба копати. Ось так от. Красота. Без фунту, але. Ну і тут метал. Так, тепер дивіться, друзі, є ще дуже, дуже вагомий тест, який кожен володар Нокса знає його таку проблему, як прилад дуже реагує на телефон і потрібно виключати або стільникову мережу, або інтернет. Треба щось виключити, або краще виключити телефон, або носити його десь в капюшоні, подальше від вашого приладу, щоб він не впливав на роботу і так далі. Зараз я включаю зв'язок і набираю свого товариша, скажімо. Зараз в мене почнуть працювати стільникові дані. І ми перевіримо, як прилади реагують на мій телефон. Просто треба показати. Як чуємо, 800 починає реагувати на телефон. Мантікора тихенько. 900 тихенько. Реагує на роботу телефону. Тобто, що ми можемо сказати, що цю помилку в новинках забрали, що є теж дуже вагомо і дуже круто. Я думаю, що всі ноксоводи зацінять цю нову фічу. І з вас подобайка за це. Ну що ж, друзі, висновки – це дуже невдячна справа, але ми мінімально їх можемо підвести, принаймні на таких речах, які є дуже, дуже помітні. Якщо взяти наші новинки, як ми бачимо, тут зовсім нова штанга. В принципі, мені дуже сподобався, гарний карбон. В цих місцях, де тріскало, вони зробили потовщення, відповідно, і має бути не топитися, і не має тріскати тут. Підлокітник дуже гарний, м'ягенький, стильний, з дуже зручною такою защолочкою, регулювалкою, яка конкретно збільшує ергономіку нашого прилада, що, ну, така ніби дрібничка, наскільки вона комфортніші пошуки робить. Тут в нас катушечка кріплення вуха, все те саме. А в мантікорі
подумали навіть над цим проблемою, щоб в нас не тріскало вушко, то в нас тепер вушка на катусі. В попередніх відео я знімав огляд, можете переглянути, побачити. Теж дуже гарна ідея, все дуже класно і прикольно. По батарейках. Сьогодні, дивіться, вони були в мене майже повністю заряджені. Я сьогодні був мінімум 5 годин в лісі, прилади були включені, ну але це не інтенсивний коп, тобто вони якийсь час стояли на дереву і по черзі працювали. Але втратили всього-навсього по одній поділці. Тому при морозі, ну, гарна батарейка, я думаю, їй буде вистачати мінімум на 2 виходи. Все є досить класно. Ну, якщо порівняти старим корпусом і новим, то, ну, позитивні зміни я бачу. Ручка досить подібна, грубша, прорезинена. Ну, в принципі, досить класно. А на рахунок самих глибин, і варто купувати, чи не варто купувати, це вже, друзі, вирішувати вам, через те, що в кожного своя думка, своє бачення і свій гаманець. Я думаю, що на таких місцях, де черняхівська культура, де Русь, де є багато дрібної пластики, мантікора показує себе краще, вона краще тягне дрібізок, і вона там може показати вам, додати багато дрібних знахідок. Але це кожному самому вирішувати, тим паче, що ціна є досить вагома. Надіюсь, що всі тести були досить інформативними, вам було цікаво, залиште вподобайку, коментар своїми побажаннями на майбутні тести. Дякую, що були з нами. Все буде Україна. До зустрічі!